Виміряти рівень pH, проаналізувати вміст спирту, титровану кислотність та ще чимало різних показників зможуть малі винороби краю у сучасній лабораторії для аналізу якості вина. Насправді, я сказала, що це вперше в історії України незалежна лабораторія, яка передбачена для користування не одним підприємством, а цілою асоціацією виноробів. І це цілком співпадає з європейською концепцією. Якщо ви приїдете в будь-яку країну Європи, то ви саме таку схему, якщо можна так сказати, ви і побачите, да, що винороби, вони не мають у себе лабораторії, вони приходять до такої от центральної лабораторії, і їм ці аналізи роблять і видають рекомендації, що їм робити далі. Лабораторія є давнім задумом асоціації, який раніше не вдавалося реалізувати через брак фінансування. Цього року виноробам вдалося залучити грантові кошти, каже Олександр Гарновдій. У нас вектор руху дуже простий. Ми йдемо в сторону цивілізованої Європи і відповідно такого ж виробництва. І цьому ми присвятили останній рік. За останній рік у нас появилося 3 рази більше ліцензій, як було рік до того. У нас появилася надзвичайно потужна підтримка міжнародних організацій, такі як FAO і IPRSA. І ми розуміємо, що на сучасному етапі розвитку робити вино можна лише, скажімо так, в науковій площині. Така винна лабораторія – перша в області. Вона працюватиме для виноробів, які планують отримати географічне зазначення вина срібної землі. Приблизно ця лабораторія і потужність цієї лабораторії в середньому десь біля 5-6 зразків на день. Кожен з цих приладів окремо він дозволяє визначити різні параметри, і є більш прості, такі як pH, просто поміряти pH. Є більш такі складні, які потребують дистиляції. Оцей, наприклад, цей дистилятор, він дозволяє зробити нам підготовку проби для екстракту, для алкоголю, для летучої кислотності і для загальної СО2. Мета лабораторії – покращувати винний продукт на фінальному етапі. Адже для виноградарів важливий постійний контроль та перевірка показників вина задля покращення власної продукції. Це місце, яке називається лабораторія, це місце, де я можу свою продукцію прийти і перевірити показники, якісні показники тої продукції, яку я виготовляю. Без цих показників робити якісну контрольовану продукцію і повторити неможливо. Можна зробити будь-який виріб, неконтрольовано, який вдався або не вдався, в залежності від певних обставин. Роботу організують так, щоб винороби могли отримати результати оперативно у день їх проведення. Вже цього року винороби Закарпаття зможуть проводити аналізи в сучасній лабораторії.